Ну що ж, ми знову зустрічаємо гостя у нашій студії. І хочу його представити. Він побував на території свободи. Він, попри законну відпустку та право висипатись, сьогодні не зміг відмовити нам на наше запрошення. Він добрався, ми зараз дізнаємося як, на ровері, або просто зробив легку пробіжку. Олег Климчук просто із Бандерштату прибіг до нас. Він буде розповідати про свої мандри Україною. Доброго ранку! Вітаю, Тетяна. Як я тебе презентувала? Так запрезентувала, що я тепер не знаю, як би це сказати, як я їхав на ровері, але маршруткою. Все ж таки маршрутка була зранку. Ну, бусик був, так. Ми бусиком їхали туди. На Бандерштат їхали. На Бандерштат я їхав Хочу бусиком, розповісти, так. Що Олег взагалі нестандартно туди потрапив, адже він зранку встав о 5-й годині, о 7-й, з 7-ї до 9-ї минулої п'ятниці провів прямий ефір, а потім бігом-бігом із рюкзачком відразу поїхав до Бандерштату. Так, так. А повертався звідти взагалі. І тобі взагалі так притаманно сухо. Взагалі отак зриватися? Ну, так, притаманно. Ще. Ну, да, притаманно, ну, чи, так. Чи це так вперше? Ні, тому що дехто ні, каже, це потрібно так. Так довго збиратися, а з чим це їхати, а що з собою брати, довго чого не брати? Довго збираєшся тоді, коли є час. Краще всього не планувати і несподівано збиратися. Це виглядає весело, завжди щось забуваєш, але ти відчуваєш смак життя. Так, смак життя все ж таки у тому, що відбувається щось несподівано, так? Да, ось ти був на Бандерштаті, ти зарядився тою енергією, ми кожного дня мали таку нагоду бачити тебе у соціальних мережах, читати, ти там виставляв пости, фото, одну, відео. Одну десяту від того всього, що там відбувалося, тому що інтернет, мій мобільний інтернет був дуже слабенький там. І один запис відео на одну хвилину навіть вантажився 45 хвилин на Фейсбук, тому якби я небагато встиг запостити. Такий крутий фестиваль Бандерштат, фестиваль української музики, сучасної рок-музики. Бачимо в тебе навіть логотип, така футболка модна, да, Бандерштат. Я в цьому році виступив. Хто зображений? Ну, я в цьому році виступив логотипом Бандерштату, це з мене малювали. От. Вони. Почуття гумору, воно не зникає у відпустці. А у них взагалі прекрасне почуття гумору. Вони мені коли запропонували, я спершу не зрозумів, що це серйозно. Потім кажу, ну окей, я ж все-таки резидент, п'ятий раз на Бандерштаті, чому би ні. Ну це вже 12-й Бандерштат. Так, 12-й. Так що в тебе є нагода побувати на наступний рік, на 13-й. Ну я вже сподіваюся, я вже буду як учасник. Бо вже якось 5 років і постійно тільки показувати, ну, як там круто зажигають мої знайомі, поети, письменники, музиканти. Думаю, треба своє слово вже сказати. Ну, все-таки, цікавий музичний захід. Які були зустрічі? Ми бачимо і Арсен Мерзоян, і Христина Соловій, ну, із тих, хто одразу запам'ятовується. А були ще багато? Дуже багато було «Плач Єремії», ну, Сашко Положинський, гурт «Артак», це вже можна… Ага, ну ось, це фотографії, це такі арка, ворота, наш гурт «Зерно», Максим Козловець представляв гурт «Зерно» Житомирщину на цьогорічному Бандерштаті. Це ми сфоткались буквально незадовго до того, як він розігрівався для вечірньої сцени, я вже мав їхати. Це нічна сцена, приблизно друга ночі, Христина Соловій. Але який ти захоплений? Ну, це так, фото так. Я просто захоплений, бо я виставив, там не видно, бачите, там паркан між нами насправді. Його майже ніхто не помічає. А, паркан ми не помітили. Так, і не видно, що там ззаді два охоронця, а за мною ще велика черга. Просто освітлення майже немає, тільки спалах. Там була величезна черга, попри там всі ці... Фотографуватися з Христиною Соловій? І не допомагали. Ці беджики, що ти там журналісти. А ну і там ще був останнє фото. Це мене запросили колеги з Волинського телебачення поспілкуватися, як житомиряни на Бандерштаті представлені, ким і взагалі. Я бачу, у них теж такі футболочки. От у мене зараз чорна ЮА, а у них біла ЮА. Ну так, в них біла ЮА. Ну, найкрутіша в мене, тому що в мене ЮА Житомир. Угу. Ну, це вищий ступінь крутості. Про що говорили? Там вони мене запитували мої враження, від, оскільки я вже п'ятий раз на Бандерштаті, тобто, ну, як змінюється цей фестиваль. Ну, декілька слів, власне, про Бандерштат. Фестиваль українського духу.
Що на Бандерштаті відбувається? Протягом трьох днів діє багато локацій. П'ятниця, субота, неділя, правильно? Ну, то так, традиційно завжди п'ятниця, субота, неділя. Це кінець липня, початок серпня зазвичай. Ну, вони злегка рухаються, але не принципово. Багато гутірок. На гутірках там виступають там письменники, наприклад, Максим Кідрук, поети, це там Дмитро Лазуткін, Жадан, наприклад, виступають громадські діячі. Ну, як правило, це звичайно завжди заточено під розвиток України, українського національного поступу, відомі журналісти про політичну ситуацію. Це те, що відбувається, як правило, вдень. Вранці дуже часто відбувається там, хто хоче, там йога вранішня, так. Тобто, купаються в річці. Туди приїжджають люди, беруть із собою намети, правильно я розумію? Цього року відбувається? Це десь в полі, де це? Ну, це виходить, якщо порівняти з Житомиром, от у нас є парк Гагаріна, або як парк Шудуара, у них є парк імені Лесі Українки. І це за межами парку, дуже схоже, як у нас. От якщо у нас парк Гагаріна перейти міст, так, ми переходимо Тетерів і там трошки через ліс ми вже попадаємо там такі в трошки поля. Один в один схожа ситуація. Теж є річка, міст збудували, тобто, раніше його не було. Тобто можливість перемістити Бандерштат до Житомира все ж таки є? Ну, сам Бандерштат до Житомира точно не перемістити. Є сенс, я вважаю, робити свій, наприклад, це може бути Ольжич-фест. Житомир-штат. Звучить, до речі. Які гарні ідеї приходять до чоловіка у відпустці. Чакри розблоковуються. Були українські гурти. От саме чия енергія захопила найбільше? Ну, мені я не був останній день до кінця, на жаль, я вже мав їхати. Мені дуже подобається Сашко Положинський. Мені дуже подобається, як запалює гурт Карна. Там такий кач просто нереальний. Але хедлайнером, до речі, цьогорічного Бандерштату, який завершував Бандерштат, був гурт «Друга ріка», який, власне, вихідці з Житомира. Дуже класно вони там запалили. Я дивився інтерв'ю. От. Хто ще? Віктор Павлик цього року виступав, «Плач Єремії» виступали. Більше 2000 наметів було цього року, це тільки в полі, а ще були за межами поля, я там робив про це невеликі. І новий рекорд, якщо в тому році Бандерштат відвідував 12 тисяч людей, цього року це було 14 тисяч. 14 тисяч людей? Це квитків. Квитків проданих. Офіційно. Це офіційно. А скільки ще неофіційно? Тих, мабуть, що стільки ж. Я не знаю. Це дійсно просто... Твої враження від Бандерштату? Від Бандерштату. Ну, класний заряд енергії, хочеться зробити у нас, в Житомирі. У нас вже от навіть Новоград-Волинський, і той вже зробив Леся Фест. Житомир, він як зимнє яблуко. Він хоче, так знаєте, довго зізріває, але потім воно надзвичайно смачне. І тому я дуже чекаю, коли ж зізріє цей дуже смачний житомирський фестиваль. Ну що ж, Олег, ми тобі дуже дякуємо, що ти, незважаючи на відпустку, що ти приїхав, що ти, по-перше, доносив до нас цю інформацію, адже така енергія драйвова, яка передавалася нам із Луцьку, вона саме була від тебе. Нагадую, що мій колега, журналіст, філософ, поет Олег Лемчук пробуджував ранок на каналі «Житомир». А ми продовжуємо, музична пауза далі.